Друзяки, случилась трагедія. Зараз розкажу, яка. Всі ви помните мою свиноматку Машку. Ну, сестра Барашкіна, в мене їх дві. F1 Барашка і Машка. З самого утра Віка забігла, глянула, як тут Машка, тому що Машки оставався день до опороса, вже пузо здорове, ну, тобто тяжова була. І вона сиділа в станку. Потім десь через півчаса прийшли управлятися, принесли сюди корм, усе, ну, як обично, от як зараз управляємося. Заходимо, а я дивлюсь, вона лежить уже, лапками дригає, задніми дригає, вже ніяка, все, не реагує ні на толчки, нічого, просто такі, ну, я бачу, що вона доходить. І я швидко біжу, хватаю ніж і прям в станки їй по шиї, тут все в красних річках, і, коротше, прийшлось зарізати свиноматку до день. За день до опороса. Що з нею? Непонятно. Розрізали, сам переживаю, ходю туди-сюди, куди, що з нею робити, що з нею этот. Мені скільки м'яса, сала не треба було, воно якраз ми тільки продали кабанчика, по заказам відправили, там і тут поприїжджали, хто брав. І, коротше, давай я визвонять. Визвонив м'ясників із Харкова. І вони в мене ото забрали, все розпитали, ну вони мене так трошки знають, і забрали по 45 гривень, типу як тушою, ну зарізану тушу. Живим, ну тільки зарізаним, по 45 гривень. В чому була взагалі ця вся причина? Вони ж її як забирали, тут її обшмалили сліганця і тут її розпотрошили. Коли її... З самого початку ми її зважили, скільки в ній було кілограм. Без крові, без нічого, без крові, в неї було 370 кілограм. Тобто без крові. Крові було дуже багато. Тому, якщо учитувати і саму кров'яшку, то кіл 385 було. Як я й казав, в ній кілограм 400. От воно це і є. Вона тяжова, дуже здорова. Коли зробили її розтин, поросят, звісно, куча, всі здорові, отакі, ну, день до опороса. Віка насчитала скільки їх? 22. Ну, я так сильно не считаю, подивився їх багато, ну, Віка пересчитала. 22, всі крупні, вона була покрита йоркширом. Тобто хотіли їх на свиноматок, і багато хто вже і ждав цих свиноматок, щоб купити. Ну, коротше, отака. І так вийшло, що ми її... Дорізали, посчитали поросят, всі отакі здорові, хороші, 22 штуки. І весь я сказав. І що ще, що нас удивило? Так все нормально, причин внутрі ніяких не було. Ну саме сердечко, як достали, воно здорове таке. Половина його як камінь, ну прям як труба, половина, а половина м'якого. Я так розумію, або одна камера відказала, або ще щось. Ну, дуже здоровий вес, представте, 400 кілограм, їй, мабуть, було тяжело. От так. Я вам все время її знімав, казав, що вона більше 300 кілограм, в районі 400, от воно так і є. Звісно, здорово, як тут її обшмалювали, все дуже здорово. Я вже не знімав, у мене настроєння не було, ніде нічого. Коротше, отак. От так і чого, і в мене зараз немає опоросів. Опорос вже повинен був будь пройти. Я вже повинен був будь вам показувати поросят, але, уви, немає. І що я ще, як ми її загнали в цей станок, ну я показував новий станок, як я зварив. Все хорошо, все підійшло, але єдине, все одно длини їй було мало. І ще ми зробили ошибку, ми корито зробили внутрі. Ну, тобто, як он, допустимо, в обізянки корито внутрі, якось у київлянки корито йде во внутрішню частину, отак. І я побачив, що треба буде переробити в следующий раз. І ми станок отсюди відкрутили, ось я його відкрутив станок.
Тут опять все вимили, бо тут було все ужасне. І ми як її витягували? Її ж витягнути нереально. Открутив станок, станок убрали в сторону, і ото куча гурба людей, і ото вірьовками витягували. Дуже здорово. Я б сам би там вдома із моїми силами, які є, я сам би нічого не зробив. Я був в шокі, Віка була в шокі, всі були в шокі, в нас ніколи такого не случалося. Ну, от скільки ми займаємося свинями, 4 роки, ніколи такого не було. Ну і таку здорову ніколи не приходилось мені різати, або дорізати, або це. Ну просто дуже огромно. Коротше, отак. І ще як побачив поросят, а вони всі, ну хороші, крупні поросята, просто ідеальні. Я, коротше, що, отсюди забрав станок і переварив станок корито, зробив наружу. Ну, я потім покажу, він уже там, уже ми його зробили. Ну, а тут опять все вимили, все хорошо. Так же, коротше, проїхали цю тему, все, свиноматки нема, поросят нема, нічого нема. Ну, произійшов убиток. Ми тут зняли станок. І так само, де була ложбинка, я все замазав цемент, пісок і клей для плітки розмішав. І цей станок, який ми переробили тоді, я вже сюди перегнав одну із моїх ремонтних свинок, станок. Для ремонтних свинок, ось вона КІО-200, для неї отличний станок. Я просто, вони вдвох починали битися за цією, я їх розвів. Коротше, отак. Також дивіться, тут було 4, залишилося 3, я розгружаю потрошку. Ці загулюють одна за одною так. Цих було теж 4, я одну вже убрав. Ландраси, кантур ландрас, теж було 4, я убрав одного, а це будемо другого убирати. Нюрку я забрав після опороса сюди, на вольний вигул, щоб уже вона гуляла. Тут було 4 штуки, 2 я вже убрав на м'ясо. 2 залишається, це теж на м'ясо. І тут був піратик, і ще один теж убрали на м'ясо. Кстати, отут хочемо цю клітку теж в першу чергу і освобождати, бо внизу, ось з цієї сторони, Вік, покажи, внизу вони повигризали весь метал, позадирали. Буду убирати метал, робити цю клітку просто внизу шифер плоский. Пущу, шифер працює саме краще. Не гніє, не ламається, ніде нічого. Ну там так произошло, а ось так само металом все нормально. Ну там вони ото задерли, почали дригати і отак. Київлянку теж будемо убирати. Ілі тюльпан, бачите, як тюльпан зараз? От в неї іменно отак і треба опять накреслити. У оцій клітці всі люблять сидіти отак на креслі. І навіть лежить отак на креслі, сидить на креслі. Все в неї отак. Оце я її поставлю в станок, а сюди на віддих поставлю київлянку. А в київлянки станок заберемо, теж все вимиваємо, все тут робимо, станок приводимо в порядок, обновляємо. Так же, коли Віка вимивала оці ось клітки, ну, де були станки, попробували вимивати потолок, ну, раді інтереса пшикнути. І от там внизу вона вимивала, ну, так, більш-менш ось, вимивається. Просто треба світ відключити і все кюркером, ой, мойкою все вимити. Так що, друзі, така трагедія произошла. Так же, що по сараю. Последні дні, та я думаю, ви всі знаєте, дуже здорова, сильна жара, жарища. У мене тут витяжки відкриті, витяжки працюють хорошо, шахти. Вікна на приточку відкриті. Ну, буває жарища така, що нема ні вітра, ні де нічого. І просто все стоїть, вітерця нема, нічого нема, жарища. І в сараї тут теж жарища, витяжки особо не допомагають. Воно на дворі жарко. І що я зробив? Думаю, ну не годиться таке діло. Самі, думаю, треба ставити якийсь вентилятор. Подумав, ну теж вирізати стінку і за, грубо говоря, 2-3 місяців жари оцієї, ну там 2-3 місяці жара, а потім
І то, як не сильно жарко, тут сарай отлично, а це ж просто була жара. Я думаю, що робити, і що я придумав? Я заказав в інтернеті вентилятор. А, зараз їх отут, а будь я покажу. І почав розуміти так. Мені треба якесь движення воздуха створити. Ну, щоб свіжий воздух затягувало і сюди розпиляло, і воно ж у витяжки виходить. І я зробив отак. Зробив отакий. Купив в інтернеті, заказав отакий от вентилятор. Зробив ось отаку ось станинку для нього, для вентилятора. Ставлю сюди, включаю, і понизу дує так, що останні оці мухоловки отак ходором ходять. І виходить, чи мені хорошо, по центру воно дує, видуває, все чітко. Якщо маленькі поросята, всі сховані за маленькими перегородочками, і уходить в витяжку. І виходить, постійно міняється воздух. Воно бере туди свіженький, а відсюди такий уже, типу, як тут аж більш так душненько, відсюди виганяє. І виходить, мені цього вистачає. Як сильна жара, я просто зараз в мене переноски немає, включив, дує дуже хорошо. Це я заказав в інтернеті, діаметр 300 чи 320, щось таке. Діаметр його. Дує просто супер. Єдине, що я зробив, він ось отакий відкритий у мене. Я взяв старого вентилятора, ну оцей домашній вентилятор, взяв, присобачив ось таку защиту. Ну, щоб, бо лопастя желізні, їх багато, тут обороти сумасшедші, і думаю, щоб ніхто, ну там якесь поросятко маленьке вибіже, можеш полізти, правильно? Ну як воно дує, там ще щось буває, що поросята вилазять. І я таким образом защитив, щоб вже нічого не йде, і не з цієї, не з боків, і все. Робота чітко. Ставлю ось отак перед дверями, включаю штору, аж отак вирівнює, тобто воздух затягує хорошо. І все. І от, допустимо, я попользувався, він 160 Вт. Тобто як півтори лампочки сотки. 160 Вт, якщо я не ошибаюсь, 160 Вт, так. Да. І його мені вистачає, тут такий хороший вітрець. Вони спокійні всі сплять, кому жарко, сюди нижче переходять, лягають біля клеток, кому не жарко, вище лягають, і все. Тобто, отлично. Ну, мені дуже понравилось. Отак я обійшовся, як з витяжками тут в цьому сараї. Їх витяжок мені вистачає. Їх, у мене шахти 60 на 60, їх вистачає з головою, їх навіть зимою треба закривати, тому що холодно. Так само, зараз просто жари немає, і на вулиці вітерець. І вон шторка гуляє, вітер ходить, жари немає, і так вистачає. Мені і так отлично. Це вдруг сильна жара, і що робити, то я так ось обійшовся. Отаким методом. Отлично. І убрав, як не треба, і хорошо, і робить тихенько. І шикарний. Кому там треба, в інтернеті забийте там вентилятор в сарай, і воно виб'є, і там вибирайте вже по вашому ціновому діапазону. Коротше, і так. Ну, а так, взагалі ж ми розгружаємо усі станки, хочемо повністю все убрати на м'ясо, ну, не повністю все, кроме свиноматок. І то наводить тут порядки потихоньку, так клітка за клеткою, і тут буде тільки родільне відділення, тобто тільки одні свиноматки. Свиноматки на прогулках, або зал ожидання, ось отакий, ось як лежать вони, це буде зал ожидання. Ось у Нюрки зараз йде зал ожидання, Нюрка в ожиданні. І все, і потім перед опоросом саму Нюрку, вже як буде пороситися, днів там за 3, за 5, за 10, переведемо в станок. І так хочемо більше, щоб було свиноматок, щоб був більший вибір, щоб були ремонтні свинки, покривати свинок, кому там треба покриту продати, кому треба молоду свинку ремонтну продати, це буде в будущем. Це ми так плануємо, а там як буде, так і буде. Так що нам залишилося вимити і покрасити два станка, ось в обізянку. Обізянку теж на вольний вигул пустимо і київлянки.
А так, вообще, ну, а так, друзья, все відбувається. А така трагедія случилась із Машкою, із нашою свиноматкою. Нічого не зробиш. І що є, то є. І також насчет убирав на м'ясо ландрас, ну, тобто кантур. Кантур, що ось їхня мама, покрита була ландрасом. Убирав їх на м'ясо, і що я вам скажу, не понравилось мені. Не понравилось того, що в них як, сала багато, м'яса мало. Якийсь маленький виход самого м'яса, а сало наганяє. Тобто, ну, такі якби нам не підходять. Поэтому їх всіх будемо брати, і на свиноматку з них я оставляти не буду. Це ми так вирішили, тому що, ну, взагалі не понравився виход, виход оцих ландрасів, які, ну, кантур покритий ландрасом. Не понравилось. Лучше кантура крити дюрком, або там тим же ж Макстером, Петреном, ну, я дюрком крию. То, звісно, шикарно. Або там київлянка покрита дюрком. Ось київлянки не поросятка, оце київлянки не поросятка, ну прям не нарадуйся. Сальця не дуже багато, м'яснички. Це обізянки не покриті, це покриті етім, аматором були. Дуже хороші, сала небагато, можна сказати, нема, м'яснички. Ну, то є так, друзі, так і ото і. Оце хожу насчет мух. Ото як помазав я агітою труби по верхам, так ото і все. І вішаємо, міняємо ці липучки. Вчора з Вікою їздили, купили ще там півтора десятка їх. Вони по 7 гривень, 15 штук купили. То будемо старі знімати і нові вішати. Мух, ну я не... ось полетіла одна муха. Мух, можна сказати, нема. Вони, виходить, мухи де? Ось, допустимо, отам за капелках сидять, або за шторками, ну, то є так. Ось, допустимо, сидить ось на проводі штук 5, ось, пів. Ну, щоб сказати, щоб мух багато було, не скажеш. Я їх навіть практично не замічаю. Ленточки вішаємо і мажемо агіту. Агіту я хотів купити, ну, бо в мене ж прошлогодня, що я в прошлому году брав, і там ще навіть на раз розвести, помазати хватить. Нічого не купляв, може, якщо треба буде, скоріше всього, куплю опять баночку цієї агіти, закажу в інтернеті і все. Ну, мені воно підходить, нравиться. Агітою помазав і ленточки, і воно в місті, в совокупності нормально ще й робить. То і все так, друзі. Так що ото таке случилося, і як є, а то мені вже пишуть, Стас, з тебе вже повинні бути опороси, а де ж твої опороси? А опоросів нема і не буде. Ще скільки поросят, такий вес свиноматки, ну, а що зробиш? Як є, я так і кажу. Сам процес оцей я не знімав, як я тут вже дорізав, як тут все це відбувалося, тому що воно, руки тряслися, переживав, воно було не до цього. Думаю, потім пройде кілька днів, я вам скажу, тому що... І оце пройшло время, я вже думаю, вам розкажу. Так що так. А так в сараї що? Віка оце вимила цю клітку, розмочила, вимила. Я забрав станок, ми його вже зараз будемо красити, він теж вимитий. Також вимила цю і вимиваємо зразу і профліст внизу. Тобто дуже хорошо, дуже все прекрасно. Зараз утро, Санька малий прийшов на роботу. Хлопці прийшли, буду показувати, що там далі. Коротше, отак, друзі, оце отакі у нас трагічні новості. Так що хвости вверх, та вон київлянки, зараз хвостик покажу. Бачите? Не забувайте. Київлянка, як знає, завжди, да? Ех, київлянка, київлянка, ти мене хоч не підводиш, уже 3 роки чи скільки тобі. Да, вона небагата по опоросам, там штук 8 у неї, 7, але хорошо витягує поросят. І чужих її підкидуємо, приймає теж без всяких проблем. Всім спасибо за внимання, хвости вверх, все вверх і всім пока.